Та я всіх небайдужих до парфумерії. Запрошую вас на екскурсію в музей парфумерії «Фрагонар», доторкнутися до прекрасного, до витоків, приємного перегляду. Тож, ходімо! Компанія «Фрагонар» була заснована у 1926 році колишнім паризьким нотаріусом Еженом Фуксом на одній з найстаріших фабрик у місті, спочатку збудовані парфумером Клодом Моте у 1841 році. А фірма «Фрагонар» названа на честь місцевого художника Жана Оноре Фрагонара, і він був сином парфумера, який працював того часу при дворі. І фірма «Фрагонар» володіє музеєм у Парижі. Також і парфумерія «Фрагонар» є однією з найстаріших парфумерій у Грасі, що на Лазурному березі Франції, і знаходиться в центрі міста. На зараз, на теперішній час, компанією керують Франсуаза та Агнес Коста. Це правнучки Ежена Фукса. Відомі парфуми від «Фрагонар» – це «Біле Ду» 1930 року, і того ж року був створений аромат «Момент Воле», також аромат «Оде Онрі», «Бел де Нуїт» у 1946 році, і «Солей» 1995 році, перший аромат з лінійки «Солей». Зазначено, з яких країн які компоненти видобувають. Наприклад, в Єгипті жасмин та герань, Аргентина – мандарин та гуаяк, Бразилія – помаранч, Мексика – лимон, американський кедр та магнолія, Італія –
ірис, бергамот, Канада, кедр, Іспанія, касія. Мімоза, тубероза і цвіт помаранчу, троянда із Франції, турецька троянда, Хорватія, мірра та дубовий мох, Болгарії троянда, в Китаї османтус, Японія імбир та юзу, Індія також тубероза та сандал, в Австралії евкалипт та сандал, Індонезія пачулі, Мадагаскар іланг-іланг, ваніль. Ось те, що нас найбільше цікавить – ольфактивні ноти і їхня тривалість. І найшвидше вивітрюються ноти цитрусів, потім дещо триваліше зелені ноти, трояндові, фруктові та спецієві звучать. А база – це у нас гурманіка, деревні ноти та орієнтальні, вони звучать найдовше. І ось в таких флаконах зберігалися компоненти, яких багато. Там ще є рідина. Мабуть, що зараз спробую щось. І відчувається аромат олійний від цих флаконів. Вони з притертим ковпачком. Це олійні компоненти, і вони відчуваються, коли достатньо близько до носа підносиш кришку. Що це таке? Пахне амброю. А все перше пахне цитрусом. Це витяжка з натуральних компонентів. Це вже наступні кроки після випарювання.
підготовка флаконів. Кожен флакон перевіряється вручну. Друзі, вітаю! Сподіваюсь, вам віртуальна прогулянка музеєм Фрагонар сподобалась. І я, звісно, що не могла собі відмовити у задоволенні прогулятися крамничкою, порозглядати флакони ручної роботи, послухати аромати. Це були і лімітовані видання, які виходять щороку. Це як літня колекція, яка присвячена тій чи іншій квітці. Це були знакові аромати для компанії Фрагонар. Також доглядові засоби, дифузори, мило тощо. І в якості сувеніру я обрала для себе саме знаковий аромат, тому що ковпачок цього аромату зроблений у вигляді символу компанії Фрагонар, а точніше сонце. Аромат 1999 року Grand de Soleil. І ось ця краса світло-бурштинового кольору в моїх руках. Форма флакону нагадує морський камінчик. Він ніби навіть рельєфний. Це об'єм 50 мл. Існує також флакон об'ємом 100 мл. І ковпачок у вигляді сонця з неідеальними формами. І дивлячись на нього, я навіть уявляю, як майстри працювали, виливали та наносили логотип Фрагонар на цей ковпачок і нанесу на себе цей аромат і тим часом прочитаю парфумерну піраміду. І поки аромат розкривається на шкірі, я прочитаю офіційну інформацію, яка вказана на сайті Фрагонар. Це привабливий аромат ніжної троянди, тонкого ірису та п'янкого жасмину, посилений корицею, м'якою амброю, насиченою ваніллю та екзотичним ладаном. Grand de Soleil – це справжній східний аромат. І в верхніх нотах тут заявлений жасмин, геліотроп, апельсиновий цвіт. У серці троянда, ірис та кориця. І в базі ладан, пачулі та ваніля. І в першу чергу для мене це надзвичайно жіночний, м'який, округлий і навіть субтильний аромат, який розливається по тілу ванільно-цитрусовою олійкою, яка ніби навіть сочується крізь шкіру і потім починає пахнути квітковими акордами. І відголоски ванілі я відчуваю на всіх етапах розкриття аромату.
І це для мене втілення справжньої французької парфумерії тих часів, яка і на сьогоднішній день є актуальною. І ось, розглядаючи листівку, яку я отримала в музеї, на якій зображений флакон, і він ніби по центру великої зали, в ньому стоїть букет квітів, і навколо нього ніби глядачі. Саме так на цій листівці зображений сам флакон, ніби величний аромат, який потребує до себе уваги. Для мене це аромат справді ошатний, йому потрібно багато простору. Це ніби навіть сценічний аромат. І саме так, ймовірно, пахнуть залаштунки театральні. І з цим би ароматом я з великим задоволенням вбрала своє найкраще вбрання і відвідала театр. З цим ароматом хочеться взути взуття на підборах. З цим ароматом не хочеться нікуди поспішати. І з цим ароматом ніби ти привідкриваєш двері у якийсь незвіданий світ. Хочеться порозглядати в щілини, як саме відбуваються репетиції в театрі, як саме наносять грим акторам, і в цьому ароматі саме відчувається і, можливо, аромат гримерних, тому що є в ньому ще й такий натяк на пудру. Швидше за все, саме цей відголосок дає нота ірису, і в ньому пудра, можливо, навіть у вигляді крему. І коли це густо, пошарово накладається на обличчя, на декольте, на руки, відчувається ця суміш сухих текстур і вологих текстур, і кремових текстур. І все це разом – це ніби квінтесенція аромату Grand de Soleil. Аромат ніби густий, ніби тягучий, але він не липкий, він надзвичайно привабливий. Є в ароматі загадка, як у гіпноз від Lancôme. Також в ньому я відчуваю солодкаво-солону, густу, тягучу амбровість, як у дюні від Dior. Також в ароматі відчувається водночас і цитрусова легкість ванілі, особливо в старті, за рахунок апельсинового дерева, яку я відчуваю в ароматі інтенсивна ваніль від Ательє Колонь. І в ароматі відчуваються відголоски аромату Шалімар від Гарлен, але у версії суфель. Це ніби і ванільна гурманіка, але є в ній якась прозорість, легкість та невловимість водночас. Стійкість аромату, за моїми спостереженнями, приблизно годин 6, але потім він вже стихаючи, час від часу дає про себе знати. Він в сухому залишку звучить саме солодкавою квітковою пудрою, і він ніби навіть видозмінюється, тому що якщо в перші 2 години у нього достатньо об'ємний шлейф, і він такий насичений та багатогранний, то саме в кінці звучання аромату він майже невпізнаваний. І саме у перші 2 години, коли активно він шлейфить, я на нього отримувала компліменти. Він викликає зацікавленість у дітей, і, на мою думку, він підходить для дівчат будь-якої вікової категорії. І для цього аромату підходить прохолодна пора року, осінь і особливо зима. Такою була моя розповідь про майже музейний експонат від Фрагонар. Для мене це 100% нішева парфумерія, і незважаючи на вік аромату, для мене він звучить сучасно і по сьогодні.
І придбати ці аромати можна в музеї Фрагонар у Парижі, в Грасі, на офіційній сторінці. І також я бачила аромати від Фрагонар, представлені у британській мережі Marks & Spencer. Отже, такою була моя розповідь на сьогодні. Діліться, будь ласка, в коментарях, чи знайомі ви з парфумерією Фрагонар та які вона на вас справляє враження. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!